Чи потрібно утеплювати пластикові вікна на зиму, як зберегти тепло у квартирі? У минулому утеплення вікон у квартирах та різних установах було мало не традицією. Зазвичай це робилося так, щілини забивали ватою, а зверху мильним розчином приклеювали різану газету чи рештки шпалер. Простір для творчості був широким. Пластикові вікна позбавили не тільки метушні з макулаторою. Найнудніше, з чим потім доводилося стикатися господиням, це миття рамі скла навесні. Приємного мало. Розберемося, чи можна утеплити пластикові вікна. Немає межі досконалості і пластикова рама теж не позбавлена вад. Слабкі місця це гумові ущільнювачі. Зазвичай заміною ущільнювача займаються організації, що розплодилися, що пропонують свої послуги мешканцям багатоквартирних будинків чи не один за одним. Але це деталі адже що більше площа скла, то більше втрат, і тут уже ніякий ущільнювач не допоможе. У цьому випадку може допомогти теплозберігаюча плівка на склі, яка допомагає зберегти до 50% тепла в будинку, а це вже немало. Важливо, перед її нанесенням потрібно не забути вимити та знежерити шибки.